школу в Полтаві, таку, яка буде запрошувати крутих музикантів, проводити майстер-класи, такі як от сьогодні у нас присутній наш гість, він навчається в Сполучених Штатах Америки, і він завдяки доєднався до нашої цієї ідеї підтримати цю всю ініціативу, тому що він сам із Чернівців навчається, навчався, закінчив бакалавра у дуже відомого скрипаля Олега Криси. І теж дуже хоче розвивати наш потенціал України, проводити майстер-класи. До речі, хочемо проанонсувати, що 1 березня буде майстер-клас Константина Лукінюка, який нам допомагає зробити з метод кабінета, долучити всю Полтавську область до цього майстер-класу, щоб люди розвивалися, щоб люди знали, що вони не покинуті, тому що всі дуже багато людей думають, що ось ми самі по собі. Це не так. Ми повинні об'єднуватись для того, щоб разом розвивати це все, всю культуру в нашій області.